На зміну радянським панелькам – сучасні будинки малоповерхової забудови. У Рівному розгорнулось будівництво нового житлового комплексу на розі вулиць Чорновола та Щаслива. Цей житловий комплекс увібрав у себе найкращі ідеї та новітні розробки архітектури, інженерії та ландшафтного дизайну. Тому і квартири тут розлітаються, як гарячі пиріжки. Здано в експлуатацію 4 будиночка. В вересні місяці, здається, двопід'їзний будинок. І на четвертому кварталі 2014 року, здається, 4-під'їзний, ось від мене ліворуч будиночок. Квартири у будиночках однокімнатні та двокімнатні зі стартовою площею від 36 та 56 квадратних метрів відповідно. Також у кожній з квартир вже встановлена система автономного опалення та не лише надійні, але й гарні броньовані двері. В якому б з будинків ви не обрали собі житло, чудовий вид з вікна вам гарантовано. Адже житловий комплекс розташований у мальовничому куточку міста, поряд з озером Басів Кут. Окрім цього, забудовник наперед подбав про інфраструктуру містечка та кожного окремого двору, додавши свою родзинку. Прибудинкова територія гарно облаштована, зокрема, місце для влаштування барбекю, дитячі майданчики, де з сім'єю можна гарно провести свій дозвілевий час, вихідний день. На обладнаному місці для відпочинку можна провести час як у тісному колі родини, так і з великою компанією. Не буде нудьгувати тут і малеча. Адже на території містечка є чимало дитячих майданчиків з різноманітними гойдалками. Окрім цього, на території містечка є супермаркет, аптека, автостоянки і нині будується церква та сучасний фітнес-центр. У житловому комплексі процес будівництва організований так, аби ніяким чином не заважати мешканцям Щасливого. Подбав забудовник і про безпеку мешканців містечка. Тут проводиться контроль руху автотранспорту та забезпечується відсутність на території бездомних тварин і підозрілих осіб. Тож, якщо ви цінуєте затишок та комфорт, звертайтесь в центр продажу, що розташований поблизу будівництва та працює з 9 ранку до 6 вечора, з понеділка по суботу включно, або за номерами телефонів 067-203-3030 або 0362-400-407.